Більшість користувачів та геймерів, збираючи новий комп'ютер, у першу чергу дивляться на восьмиядерні процесори, щоб і зараз те, що треба, і з запасом на майбутнє. Для платформи AMD AM5 найдоступнішим варіантом з такою кількістю ядер є Ryzen 7 7700, котрий менше ніж на 1500 гривень дешевший за Ryzen 7 7700X. Яка ж різниця у продуктивності між ними? І чи завжди варто доплачувати за старший? Telemart.ua – комп'ютер у кожен дім. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. Вітаємо на GESID.com, підписуйтеся, з нами завжди цікаво. Якщо поглянути суто на специфікації процесорів, то різниця буде лише у трьох пунктах. Так, базова частота у Ryzen 7 7700 помітно нижча – 3,8 ГГц проти 4,5 для 7700X. Однак бустові частоти майже однакові – 5,3 ГГц для молодшого проти 5,4 у старшого. Зменшення частот дозволило 7700 працювати з меншим тепловим пакетом – 65 Вт замість 105. Тож не X повинен бути холоднішим, тому в коробочній версії з ним є кулера AMD Race Prism. А от для 7700X треба докуповувати потужніший охолоджувач. Усі інші характеристики ідентичні. 8 ядер у 16 потоків, 32 МБ кеш-пам'яті 3-го рівня, підтримка PCIe 5.0 і 128 ГБ DDR5, а також простеньке вбудоване графічне ядро AMD Radeon Graphics з робочою частотою 2,2 ГГц. Тож першочергово нам буде цікаво, як вплинуло зменшення теплового пакету на продуктивність, а також реальні робочі частоти і температурний режим. До речі, процесори для цього тесту нам люб'язно надали з магазину Telemart.ua, де вони зазвичай у наявності по хорошим цінам. Також тут є безліч різноманітних комплектуючих на всі смаки і під різні фінансові можливості, а також готові ПК, ноутбуки, периферія і мережеве обладнання. Переходьте за посиланням під відео, обов'язково знайдете те, що треба. І перш ніж переходити до стенду і тестів, зазначимо, що на графіки ми додали результати низки процесорів з попередніх тестів для кращого розуміння можливостей енергоефективного Ryzen 7 7700 і прискореного 7700X. Найцікавішими з них є Ryzen 5 7600X як помітний крок у заощадженні і Ryzen 7 5800X як представник попереднього покоління. Основою стенду стала надійна і функціональна материнська плата Asus ROG Strix X670E F Gaming Wi-Fi. Охолодженням процесорів займалась доволі ефективна і, головне, тиха рідинна система охолодження Deepcool LS720. Оперативна пам'ять набрана комплектом на 32 ГБ, двома модулями Kingston Fury Renegade RGB DDR5-6400. Однак цього разу він працював з ефективною частотою 6000 МГц. Загалом, лінійка Fury Renegade RGB буде чудовим вибором для високопродуктивних систем. Чорно-сріблястий або біло-сріблястий дизайн впишеться у більшість корпусів разом із підсвіткою. Модулі серії працюють на швидкості від 6000 до 7200 МГц, а загальний об'єм комплекту може досягати 64 ГБ. Надійність ОЗП від Kingston підтверджується пожиттєвою гарантією. Систему з програмами та іграми розмістили на оптимальному по ціна-продуктивність NVMe M2 SSD Kingston KC3000 об'ємом 1 ТБ. Він пропонує чудові швидкості зчитування та запису на рівні 7000 і 6000 МБ на секунду відповідно. У ролі графічного адаптеру виступив зелений монстр від Palit GeForce RTX 4090 Game Rock OC, потужності якої більш ніж достатньо. Живити систему довірили кіловатному блоку Seasonic Prime GX1000. Однак зазначимо, що вже сьогодні варто звернути увагу на нову лінійку Seasonic Vertex GX. Вона виділяється підтримкою стандарту ATX 3.0, окремим конектором для нових відеокарт з роз'ємом PCIe 5.0, а не розсипом перехідників, та цілою низкою захистів. Це позначиться як на стабільності та надійності роботи самого джерела, так і на безпеці всієї системи. Якщо зацікавило, зверніть увагу на модель потужністю 850 Вт, яку ми вважаємо оптимальною по формулі ціна-можливість. Розмістились всі компоненти у корпусі Deepcool CH510 Mesh Digital, який для кращої вентиляції збагатили трьома 120-мм пропелерами Deepcool FC120.
Тестування почнемо з перевірки робочих частот і температур опонентів. Без навантаження суттєвої різниці ми не бачимо. Частоти обох процесорів прагнуть до 3,6 ГГц, а робочі температури знаходяться на рівні плюс-мінус 1 градус. Картина помітно змінюється під великим навантаженням, наприклад, процесорним кип'ятильником у Fjordmark. Тепер частота 7700X перевалює за 5 ГГц, однак температура зустрічається з лімітом у 95 градусів, а енергії він розсіює аж 130 Вт. Під точно таким же навантаженням молодший 7700 вже має приємнішу температуру у 75 градусів, але робоча частота з трудом дотягує до 4,9 ГГц, з енергоспоживанням 90 Вт. Таким чином, додаткові 150-200 МГц для 7700X виливаються у більшу на 20 градусів температуру і додаткові 40 Вт споживання. Менш агресивні алгоритми, як, наприклад, стрес-тест у CPU-Z, дозволяють вже і простому 7700 стабільно тримати красиву частоту 5 ГГц, споживаючи ті самі 90 Вт. Але температура тепер з трудом дісталася 71 градуса. І 7700X з таким навантаженням вже не кипить. Його температура на рівні 86 градусів, а споживає він 122 Вт, майже стабільно тримаючи 5,2 ГГц. Знову ж таки, старший процесор заради плюс 200 МГц з'їдає на 32 Вт більше енергії і на 15 градусів гарячіший. Давайте тепер поглянемо, що ця більша робоча частота дає на практиці, а також яка різниця у комплексному навантаженні. Та почнемо з синтетики. 3DMark TimeSpy свідчить про різницю продуктивності на межі похибки. Навіть у суто процесорному підтесті 7700X виявився швидшим лише на трішки більше 1%. У цьому ж тесті шестиядерний 7600X показав гіршу продуктивність на майже 40%, а попередник 5800X відстав на 18 з лишком відсотків. Бенчмарк 7Z притримується тієї ж думки. 7700X продуктивніший за просто 7700 на трішечки більше 2%, що у повсякденні буде зовсім непомітно. Не зраджує традиціями тесту Blender, вказуючи на різницю продуктивності між процесорами на усередненому рівні 3%. Звернемо увагу, що трішки дорожчий синій опонент 13600K у цьому тесті виявляється і помітно швидшим – від 17 до майже 40%. Cinebench R23 свідчить про перевагу 7700X над молодшим 7700, що у однопоточному режимі, що у багатопоточному, на якихось 2%. У порівнянні з 7600X доступний восьмиядерник для AM5 продуктивніший на 6%, коли задіяне одне ядро, і на суттєві 35% при використанні усіх ядер, за рахунок їх більшої кількості. А от архітектурні зміни і більші частоти у порівнянні з 5800X виливаються у 21,24% переваги 7700 відповідно. Комплексний Geekbench 6, незалежно від режиму однопоточний чи багатопоточний, звітує про відставання 7700 від 7700X на майже 4%. А от архітектурний попередник 5800X залишився позаду з на третину меншими результатами. Що цікаво, вищі частоти і архітектурні вдосконалення дозволили і 7600X обійти його за всіма показниками. З перекодуванням відео Handbrake вже очікувано швидше впорався саме 7700X. Навгадайте скільки. Вірно, на трішечки більше 4%. Приємна перевага, але не кардинальна. Помітно таке буде лише на дуже великих об'ємах. Як бачимо, у різноманітних, можна сказати, робочих задачах, особливо коли вони добре навантажують процесор, різниця між Ryzen 7 7700 і 7700X невелика. Може бути на рівні 1%, а у кращих випадках понад 4%. Що ж буде в іграх? І відразу ж у Counter-Strike Global Offensive на мінімалках отримали несподіваний результат. 7700 виявився трішки швидшим, лише по середньому FPS і рідкісним подіям. Однак по дуже рідкісним результат значно гірший. Навіть не повірили своїм очам і ще раз перевірили, а потім ще і ще. Стабільно плюс-мінус декілька кадрів на секунду такий же результат. І це при тому, що 7700 тримав частоту 5350 МГц, а 7700X рівно 5,5. Тут важко сказати, чи то стабільна помилка, чи полтергейст. Подивимось, що буде в інших іграх.
Ну от у Cyberpunk 2077 вже все логічніше. З ультрапресетом і без трасування променів, але з DLSS у режимі максимальної продуктивності, різниця між 7700 і 7700X складає на користь останнього. 2% по середній частоті кадрів і рідкісним подіям, а по дуже рідкісним – вже 13%. При цьому молодший весь час майже стабільно тримав частоту 5,35 ГГц і прогрівався до 69 градусів. У той час, як на X, частота плавала між 5375 і 5,5 тисяч МГц з такою самою температурою. Що цікаво, Ryzen 5 7600X виявився крапельку швидшим за 7700. От тільки його завантаження сягало 86%, у той час як восьмиядерник був задіяний максимум на 47. Якщо додати до тих же налаштувань у Cyberpunk 2077 ще й трасування променів, то 7700X буде продуктивнішим чітко на 1 FPS по всім показникам, при збереженні частотних і температурних показників на приблизно тому ж рівні. Однак, якщо перейти, наприклад, у 4К і прибрати зрівняння DLSS, то навіть без трасування променів продуктивність буде обмежувати відеокарта, тобто різниці між процесорами не буде. Ну, окрім температури і енергоспоживання, котрі у 7700X більше до 5 градусів і 8 Вт відповідно. У Diablo 4 знову помітили незрозумілу картину, яка потребувала повторних тестів. Але вони так нічого й не прояснили. Отже, у Full HD з просто ультрапресетом і максимально продуктивним DLSS отримуємо ідентичні показники середньої частоти кадрів і дуже рідкісних подій. А от просто рідкісні – краще на потенційно слабшому 7700. І це при неповному завантаженні усіх компонентів. Якщо ж перейти в Ultra HD з тим же пресетом і вимкнути DLSS, то 7700 чомусь виявився кращим за всіма показниками, залишаючись холоднішим і з меншим енергоспоживанням. Значно логічніші результати бачимо у Forza Horizon 5 з екстремальним пресетом графіки і продуктивним режимом DLSS, щоб зменшити навантаження на відеокарту. Тут 7700 відстає від 7700X на 2-3 FPS по середній частоті кадрів і рідкісним подіям. А от по дуже рідкісним подіям 7700 повільніший на третину. Та й на фоні інших опонентів ніяких аномалій не спостерігаємо. Якщо подивитись на реальний режим роботи, тобто перейти до 4К, то обидва процесори забезпечують майже однакову продуктивність, яка обмежена в першу чергу відеокартою. Однак, по дуже рідкісним подіям, 7700X все ж таки виявився кращим на 9%.
Переходимо до God of War. Спочатку у більш важкому для процесора режимі, тобто з ультраналаштуваннями і максимально продуктивним режимом DLSS у 1080p. Тут все так, як і повинно було б бути. Знову по середній частоті кадрів і статистиці 1% лоу старший 7700X попереду на декілька FPS, а по дуже рідкісним подіям на помітні майже 27%. Навіть X-овий шестиядерник по статистиці подій трішки попереду, хоча за середньою частотою кадрів відстав. І лише з 5800X все чітко. Попередня платформа і архітектура програють. Auto 4K знову спостерігаємо незрозуміле. З такими ж налаштуваннями, тільки без DLSS, середня частота кадрів однакова, а от рідкісні і дуже рідкісні події чомусь трохи краще саме на 7700. Витрачений додатковий час на перевірку результатів, нічого не дав. Кожен раз приблизно те ж саме. Можливо, це якийсь вплив алгоритмів роботи материнської плати з процесорами різного рівня енергоспоживання. І нарешті Total War Saga 3 з ультраналаштуваннями та екстремальною кількістю юнітів і трави, а також уполовиненим рендером, щоб збільшити навантаження на процесори. Ідеальне розпаралелювання потребує для 7700 аж 90 Вт енергії при частоті близько 5,1 ГГц і температурі до 69 градусів. А для 7700X це вже до 117 Вт з просадкою частот до 5,2 ГГц при досягненні 81 градуса. І якщо по середній частоті кадрів різниця між процесорами трішки більше 4%, то по рідкісним подіям вже майже 10%, а по дуже рідкісним – більше 17%. До речі, саме тут ядра таки перемогли частоти і архітектурні особливості. 5800X показав кращі результати за 7600X. Перш ніж переходити до висновків, нагадаємо, що у нас є ще окремий канал з оглядами комплектуючих, периферії, гаджетів та мережевого обладнання. Переходьте, підписуйтеся. А також слідкуйте за нами в Telegram, Facebook і Instagram. Якщо відкинути усі аномальні результати, то все складається не на користь старшого Ryzen 7 7700X. Хоча, як то кажуть, не все так однозначно. З одного боку, різниця у вартості процесорів приблизно 10%. До того ж, 7700 ще й кулер бонусами йде у коробочній комплектації. А от по продуктивності вони відрізняються незначно. У робочих задачах 7700X продуктивніший максимум на 4,5%, а в іграх в реальних умовах різниці і взагалі може не бути, бо все обмежиться можливостями відеокарти. До того ж, 7700 буде менше споживати електроенергії, а під максимальним навантаженням економія буде до 40 Вт. Тому можна буде або заощадити на системі охолодження, або з тим же кулером отримати менші температури і, ймовірно, тихішу його роботу. З іншого ж боку, переплата за 7700X не така вже й велика, у грошах то приблизно 1300 гривень, що не суттєво вплине на загальну вартість ПК. А процесор все ж буде продуктивніший. Останнє може бути важливо, якщо ви залипаєте у кіберспортивні дисципліни, бо на 7700 просадки по дуже рідкісним подіям зазвичай помітніші. Причому фіксується не тільки моніторингом, а й у безпосередньо ігровому процесі. Однак саме собі в універсальний робочий і ігровий ПК ми б взяли саме Ryzen 7 7700. Переваг у нього більше, ніж недоліків, а менше енергоспоживання у теперішні часи – дуже важлива особливість. А ви як гадаєте, згодні з нашими висновками? Будемо вдячні за конструктивний комент з цього приводу, а також вподобайку, якщо відео виявилося цікавим і корисним. Підписуйтеся, щоб не прогавити нові відео. До нових зустрічей. Усім миру та добра. Все буде Україна.